стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай. Середа, 20 вересня, на календарі. Час головних новин Сумщини на СТС. Я Ірина Котлярова, вітаю. Далі коротко про головне. Флаєри поза законом у Сумах штрафуватимуть за роздачу рекламних листівок на вулицях. На вулиці Герасима Кондратєва, 140, люди дихають нечистотами і живуть поряд із слизняками. Бюджет наступного року. Яким буде гаманець держави у 2018-му? Починаємо із гарячої новини. Сьогодні у Маріуполі затримали екс-депутата Сумської обласної ради, якого підозрюють у педофілії. На розбещенні малолітніх він попався цього літа. Тепер підозрюваного везуть до Сум. Деталі розкаже Альона Щербакова. У 2006-му цей чоловік був депутатом Сумської облради. Того ж року його вперше спіймали на гарячому, просто у під'їзді багатоповерхівки. Галасу наробили батьки двох восьмирічних дівчат. Та про цей випадок є згадки лише у пресі, а у прокуратурі запевняють, такої справи у реєстрі немає. У липні цього року чоловік на сірій автівці заїжджав у двори, де гралися діти. За винагороду у 100 гривень заманював малечу до машини і демонстрував їм свої статеві органи. Батьки викликали поліцію, копи прибули на місце злочину та чоловіка одразу відпустили. Мовляв, немає підстав для затримання. Згодом прокуратура таки розпочала кримінальне провадження та оголосила про підозру. Минуло 2 місяці. Чоловік увесь цей час перебував у розшуку, а затримали його майже випадково. У Маріуполі, Донецької області. Його зовнішній вигляд здався підозрілим патрульним поліцейським. Чоловік назвав несправжнє прізвище, що виявили при перевірці документів, а встановивши його особу, затримали. Затримана особа за підозрою вчинення кримінального правопорушення, передбачена частиною 2 статті 156 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті, саме частини 2, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 8 років. Це найтяжча санкція. Також прокуратура наполягає на обранні запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Підозрюваного затримали 20 вересня близько 10 години ранку у місті Маріуполь на залізничному вокзалі. Тож у правоохоронців є 60 годин на те, аби доправити його до Сум. Судове засідання по справі розпочнеться у п'ятницю 22 вересня. Про точний час та місце його проведення наразі невідомо. Окрім статті за педофілію, чоловіка підозрюють у економічній злочинності. Незаконні дії на сотрудників налогової поліції, які, в общем-то, і не существують, як такові. Так а що делають, що происходит? Вони намагаються вручити мені підозру. Підозру в чому? Заблокували, не визивали. Тобто... В чому вас обвиняють? В закритті налогу. У червні цього року працівники обласної прокуратури намагалися вручити йому повідомлення про підозру у цій справі. Це здійснювалося повідомлення про підозру. Я за вказівкою процесуального керівника, прокурора, він мені доручив повідомити про підозру. Я повідомив дану особу про підозру, про що склав відповідні документи. СТС слідкуватиме за розвитком подій. Чим закінчиться судове засідання у справі педофіла, дивіться у п'ятничному випуску новин. Альона Щербакова, Олександр Сокол. Новини СТС. Виховувала дитину біля кладовища скотчем і мотузками. В Охтирці мама 7-річних близнюків попросила свою подругу допомогти з вихованням дітей. 58-річна жінка вивела близнюків до соснового лісу поблизу кладовища. Одного з хлопчиків прив'язала мотузкою до дерева та заклеїла рот скотчем. Таке ж погрожувала зробити й з іншим. Те, що там відбувалося, побачили грибники, які проходили повз. Вони і викликали поліцію та визволили хлопчиків. Жінка у своїх діях нічого аморального не бачить. Був викликаний психолог, він з ними спілкувався. Надав їм всю необхідну психологічну допомогу. Саме почуття їхнє гарне. Роздача рекламних флаєрів відтепер поза законом. У Сумській міській раді ведуть боротьбу з несанкціонованою рекламою з рук в руки. Під приціл інспекторів за 3 місяці вже потрапили 72 роздавачі листівок. Загальна сума штрафів сягає 40 тисяч гривень. Про заборони та перспективи рекламного бізнесу в Сумах у сюжеті Ірини Крячко.
90% реклами у Сумах розміщується незаконно, порахували у міськраді. Порушників притягують до відповідальності. Так, за 3 місяці профільні інспектори склали 633 протоколи. З них 72 – за розклейку оголошень у неустановлених законом місцях та роздачу друкованої продукції рекламного характеру на вулицях Сум. Дозволені місця визначають члени виконавчого комітету. Уточнити списки розташування допоможуть в управлінні архітектури. Розповсюджувати реклами із рук в руки дозволяється теж у чітко відведених місцях. Можна в торговельних центрах, але ж за цю діяльність вони повинні сплатити торговельному центру якісь кошти за те, що вони там її проводять. А їм хочеться ж все не оплачувати і мати прибуток. От чому проблема. І якщо на розповсюдженні флаєрів можна заробити від 15 до 20 гривень на годину, то за засмічення цими ж самими листівками вулиці тротуарів Сум, промоутер, якого спіймають за руку інспектори, сплатить кругленьку суму. Якщо людина перший раз і незначне порушення, і на перший, на другий раз ми попередження. Якщо ж людина порушує вже неодноразово, значить, може бути 510, а може максимальне 1360. Якщо це фізична особа, підприємець, то мінімально для нього коштує 850 гривень, а є й такі, а максимально 1700. Прізвища нелегальних заробітчан відразу стають відомі у центрі зайнятості, департаменті соцзахисту та податковій. Якщо ж промоутер потрапить у поле зору останньої 4 рази на рік, то штрафні санкції сягатимуть вже від 17 до 35 тисяч гривень. За словами чиновників, питання боротьби з нелегальною рекламою у будь-якому вигляді буде вестися і надалі. Чергові правки та корективи внесуть вже на найближчому виконкомі. Ірина Крячко, Олександр Сокол, новини СТС. У мешканців вулиці Герасима Кондратєва, 140, у квартирах нестерпний сморід. У їх підвалі прорвало каналізаційну трубу. У будинку мешкає чимало немовлят. І щойно побачивши світ, вони вимушені дихати фекаліями. Люди скаржаться, не можуть навіть заснути вночі. Подробиці боротьби мешканців із каналізаційними негараздами дивіться у сюжеті моїх колег. Мешканці цього будинку задихаються у власних квартирах. У підвалі тече каналізаційна труба. Смердючі дні розпочинаються з квітня і тривають до заморозків. Уже півроку оця вонь стоїть скрізь, уже по всім першому поверсі, вже й на п'ятий йде. Біжить каналізація. Ми прислали слісарей, вони там коло другого під'їзду сказали, що треба прокопувати, біжить труба. І на цьому закінчилося. Ніхто її не копає, ніхто не робить. Люди постійно звертаються в усі інстанції, але реакції жодної. От нас іде інформація, ми хочемо, ми дзвонимо, ми думаємо, що що ж треба робити, поможіть. Ніхто ніякої реакції. Хорошо, хорошо, ваша заявка прийнята, вибачте, одна брехня, іде, іде, іде. Через день дзвонила, дзвоню туди, вона каже, заявка ваша прийнята, чекайте, будуть робити. А коли робити, півроку нічого не роблять. Разом з мешканцями заходимо до підвалу. На вході одразу бачимо прозору сітку. Це сліди від слимаків. Зазвичай мешкають вони там, де досить волого, а виповзають назовні вночі. Всі приходять домой вже, слів, діти, всі вдома знаходяться в вечірнє час. От тоді активно працює каналізація і пішло. Заливає тут стоячок. Ну тут небагато роботи, але ж не хочуть нічого робити. Ну що ти їм скажеш? У комунальному підприємстві про проблему знають. До кінця тижня повинні провести ремонтні роботи по заміні труби. Люди чекають на допомогу комунальників з надією, що їх нарешті почують і вирішать цю проблему. Христина Опаренко, Олександр Сорбат, новини СТС. Долар по 30, ремонт українських доріг, зростання зарплат, пенсій та ще безліч цікавого. Кабмін схвалив проєкт бюджету на 2018 рік. Документ вже передали до Верховної Ради, депутати готуються розглянути його в першому читанні. Чому суму бюджету називають рекордною та на що планують витратити кошти? Далі. Нова мінімальна зарплата та інфляція у 7%. Новий проєкт бюджету України на 2018 рік передбачає чимало змін. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман презентував основні положення головного фінансового документу країни. Назвав його бюджетом зростання. Наше завдання, щоб доходи громадян почали зростати швидше, ніж інфляція, ніж зростання цін. Це наше головне завдання, і ми, в принципі, розуміємо, як його потрібно виконувати, і бачимо всі підстави до того, що ситуація і на ціновому ринку теж
буде стабілізуватись. Увагу зосередили на мінімальних зарплатах та прожитковому мінімумі. Мінімалка має зрости на 500 та становитиме 3723 гривні. Прожитковий мінімум протягом року планують підвищувати кілька разів – у січні, липні та грудні. При цьому обіцяють, податки не зростуть, окрім акцизу на цигарки та алкоголь. Величезну суму обіцяють виділити на освіту – 217 мільярдів гривень, майже 165 мільярдів – витрати на оборону та безпеку. На охорону здоров'я припаде майже 113 мільярдів гривень, 10 – на регіональний розвиток. Саме ці кошти підуть на забезпечення регіональних шкіл та лікарень водою і опаленням. Підтримка сільськогосподарських виробників, які відповідають за забезпечення українців продуктами, зросте на 5 мільярдів гривень. А ось витрати на ремонт та будівництво доріг складуть 44 мільярди. Найбільшу увагу українців привернув майбутній курс валют – 30 гривень за долар на кінець 2018-го. Я вважаю, що це дуже багато. Чому? Ну, тому що 4 роки тому долар був 8, зараз 30. Думаю, що долар буде стоїти 50 гривень, і бюджет з цим не справиться. Я думаю, правительство нас обманює. Є в наличі огромний дефіцит бюджету, і я думаю просто, що долар буде 50. У нас дуже багато продуктів і послуг прив'язано до рівня цієї валюти, тому, мабуть, це погано. У Мінфіні заспокоюють, 30 гривень – це лише прогноз, хоча й цілком реальний. Ми користуємося тим макропрогнозом, який затверджений Кабміном. Він вже декілька місяців як затверджений цей макропрогноз. В ньому є два курси, які закладені. І той сценарій номер один, який ми вибрали, консервативний сценарій, це середньорічний курс 29,3 гривні за долар. І курс на кінець року 30 гривень за 30,1 гривень за долар. Трильйон гривень – рекордна сума для українського бюджету. Парламентарі мають розглянути проєкт бюджету на 2018 рік вже цієї п'ятниці. Оксана Щербак, Олександр Сорбет, новини СТС. Засідання уряду оголошую закритим. Далі коротко про головні події життя України. Заворушення в Одесі. Через трагедію в дитячому таборі «Вікторія» під будівлею міськради зібралося з півтисячі людей, що вимагають відставку мера міста Геннадія Труханова. Під час пікету біля міськради відбулися сутички між мітингувальниками і правоохоронцями. У результаті зіткнень постраждали 36 правоохоронців. У Полтавській міськраді ранок розпочався з обшуків. Генпрокуратура перевіряє кабінети та домівки міського голови, його заступників та секретаря міськради. Обшуки проводяться у рамках кримінального провадження, яке було розпочато у квітні цього року за 256 статтею Кримінального кодексу України «Сприяння учасникам злочинних організацій та укриття їх злочинної діяльності». Олімпієць-корупціонер. Голова Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка підозрюється в причетності до міжнародної корупційної змови, яка пов'язана з підкупом членів Міжнародного олімпійського комітету і Міжнародної федерації легкої атлетики при виборі країн-господарок Олімпіад в Ріо-2016 і Токіо-2020 року. Таку інформацію оприлюднило одне із французьких видань. Сам Бубка назвав цю ситуацію найбільшою брехнею в історії. Міністр оборони Польщі заявив, що російсько-білоруські навчання «Захід-2017» будуть продовжені після 20 вересня, і під час навчань росіянами буде відпрацьовано застосування ядерної зброї. Нагадаємо, спільно російсько-білоруські військові навчання «Запад-2017» мають завершитися 20 вересня. У Росії стверджують, що в навчаннях беруть участь близько 12700 військовослужбовців, однак військові НАТО підозрюють, що в «Запад-2017» задіяні до 100 тисяч військових. Америка продовжує потерпати від негод. Штатами вже пронісся ураган під назвою Ірма. Люди ще не встигли оготатися, а на них знову насувається ще один – Марія. Затоплені міста, зруйновані будинки, повалені дерева. Як люди пережили цю катастрофу та до чого їм бути готовими далі, розкаже Ангеліна Олійник. Пуерто-Рико, Куба, Флорида, Сен-Мартин – це лише частина місць, де прийшла Ірма. Знеструмлені квартири, затоплені вулиці та вода, яка затікала у будинки звідусіль, а ще життя, які не змогли врятувати. Такі наслідки катастрофи. В аеропорту натовп тих, хто хотів вчасно втекти. Ми зараз там попитаємося купити.
Не всі змогли вилетіти, комусь вдалося виїхати на машині. У всіх купа емоцій страху. Ураган, який виривав дерева з корінням, зривав дахи та руйнував будинки. Не всі змогли від нього врятуватися. Знаєте, Катрін, 2005 році був сильніший ураган, від нього погибло около 2000 чоловік. А цей ураган ще сильніший і більше, ніж Катрін, чуть-чуть більше. Тому ми вирішили виїжджати, всі виїжджають. На самом деле страшно, не знаю, что будет с теми, кто здесь останется. На Карибских островах Ірма забрала щонайменше 38 життів. Майамі частково пішло під воду. Гігантські штормові хвилі висотою 4,5 метри та зливи вдарили по узбережжю Флориди. Понад 3 мільйони домівок у штаті залишилися без світла. Америка тільки-но почала оговтуватися після нищівної Ірми. На вулицях відновлюють електропостачання, розбирають уламки зруйнованих будинків. На дорогах ще валяються дерева, які виривало під час урагану. Але це ще не кінець. До штатів Америки вже насувається інший ураган – Марія. Ураган Марія насувається зі швидкістю 280 кілометрів за годину. Вона вже дісталася Пуерто-Рико. Синоптики кажуть, цей шторм затримається тут від 12 до 24 годин. За швидкістю вітру Марія виходить на 8-й рівень найсильніших штормів за всю історію Атлантики. Наразі усі жителі Пуерто-Рико перебувають в укриттях. Ангеліна Олінік, новини СТС. А ось Мексику цієї ночі сколихнув нищівний землетрус магнітудою більше 7 балів. Він забрав щонайменше 140 людських життів. Геологічна служба США передає, епіцентр землетрусу знаходився на глибині 51 метр. Через підземні поштовхи хиталися багатоповерхівки. Деякі розвалювалися та падали на очах. Руйнувалися мости. Багато автівок пошкоджено, а людей і досі витягають з-під завалів. За даними місцевих ЗМІ, люди отримують СМС-повідомлення від родичів, які благають про порятунок. Грибний сезон у розпалі – сушені, консервовані та тушковані. Як обирати, де купувати та скільки коштує смачний продукт, підскаже сумським гурманам Ірина Кречко. Грибний сезон у розпалі. Поціновувачі тихого полювання вирушають у ліси Лебедина, Охтирки та Тростянця. Ті ж, хто обмежений у часі, поспішають на грибний шопінг до магазинів та ринків Сум. А вибирати є з чого на будь-який смак та гаманець. Наприклад, за кілограм білих грибів доведеться сплатити від 150 до 200 гривень. Більш бюджетний варіант – польський гриб. Його пропонують господиням за 70 гривень. Кілограм маслят обійдеться у півсотні, а опеньки – майже вдвічі дешевші. Є серед сумчан і ті, хто купує класичні шампіньйони незалежно від пори року. Проте піддубники небезпечні для життя, кажуть фахівці. В народі їх називають піддубниками. В народі піддубниками. Літературно це тонка свинуха. Цими грибами торгувати не можна. Якщо люди вживають такі гриби, то це визиває отруєння. І якщо не було ніяких заходів, то це буде летальний ісход. Купувати гриби з рук безпечно, але за умови, якщо продавець готовий надати покупцю висновок лабораторної експертизи. Якщо ж документ викликає сумнів, можна звернутися до лабораторії. Дослідження для населення абсолютно безкоштовне. За словами експертів, безпечні гриби середнього розміру, з цілими шляпками і без червивих плям. Ірина Крячко, Олександр Сокол, новини СТС. Ось такою видалася середина робочого тижня. Ми продовжуємо працювати для вас і збирати найцікавішу інформацію, щоб кожного дня о 7-й вечора ви першими дізнавалися про життя Сумщини. Якщо вам є про що повідомити, телефонуйте на гарячу лінію СТС, адже ми розповідаємо про ваше життя. Мирного неба, гарного настрою, бережіть один одного. Далі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Не пропустіть!